Це наш колектив, і 24 роки ми намагаємось для вас бути найкращими. Наші люди вміють творити оце цікаве, неповторне дійство. Вони справді професіонали. І я особисто горжуся тим, що я за 24 роки частинка цього класного колективу. TV4 для мене як друга дитина. Але для цієї дитини я більше часу присвячую, ніж для першої. Як там слоган то був? Ні, TV4 24. Так чи не так? Так. Все. Люди бачать тут себе, бачать свої вулиці, бачать своїх сусідів, друзів по шкільній партії. Що трапилося от в нашому місті, в нашій області сьогодні, які хороші, можливо, і не зовсім події відбулися, що буде відбуватися, про таланти і великих, і маленьких, про досягнення. 24 роки – це немалий термін для будь-якої компанії. І наша телекомпанія також має чим пишатися, і ми завжди почуваємо себе таким одним з членів кожної родини, яка дивиться нас. Ми разом з вами жартуємо, ми разом з вами переживаємо якісь події. Ми стараємося завжди доносити найкращу, найцікавішу інформацію в вашу оселю, і сподіваємося, що наступні роки будуть не менш вдалими.